летить арта, тобі вслід валить беха. Ми їх вперед! Сюди арта наводить! Швидко! Щоб воно все їхало і вбивало. Оце хочу. Для мене війна, в принципі, вже стала таким собі сенсом життя. Був на київській компанії піхотинцем, потім на Запорізькій був там водієм кейсивак. Погнали, де ще є поранення? Потім піхота, штурмовик. Земля вправо! Мій позивний Макар. Я командир роти ударних наземних роботизованих комплексів під назвою НС-13 3-ї окремої штурмової бригади. Перший рік, можливо, я думав, що я тут, щоб виконати якусь свою основну задачу життя і вмерти. Чим далі, тим я більше розумів, що я тут, щоб не вмерти, а щоб жити, кожен раз робити щось нове, набувати досвід, набувати навики. Поки що. Чим більше я цих навиків буду набирати, тим більше я зможу зробити. В даний момент мною рухає те, що сфера, якою я займаюся, дає можливість піхоті робити свою роботу ефективніше і рухатись, відповідно, менше втрачати. У мене був період, коли в мене мотивація прям впала в ноль, коли я втратив енну кількість побратимів. Тоді я, напевно, думав, що на цьому я свій шлях взагалі військового там закінчу. І прийшов от якраз той момент, коли прийшлось шукати мотивацію, як рухатись далі, що робити, як зібрати себе назад докупи, щоб якомога менше хлопців гинуло, впливати якось на це. І коли я поставив для себе цю ціль, що я маю рухатись в такому напрямку і таким самим чином нести пам'ять про своїх побратимів, які я втратив, які були для мене друзями, сім'єю. Ось я постійно про це згадував. Кожен раз, коли я думав, що я не можу, мені важко, я не стягую, в мене не виходить, я згадував це і продовжував. У мене завжди думка, що я роблю замало, що можна робити більше, можна робити краще. І, мабуть, саме якраз пам'ять про побратимів, пам'ять про ці події і розуміння того, що я ж з ними все одно колись зустрінусь там в якихось світах. От, і щоб мені не стидно було їм в той момент дивитись в очі, коли вони спитають, ну що там, що робив? Що робив, що зробив? Загалом мені подобається концепція, яка побудована в Троїці, то що ти можеш рухатись кудись, рости і міняти сферу діяльності, якщо от все, тобі не йде. І Сівак мені подобався, бо я раніше там вуличним автоспортом займався, і мені воно було до душі прикольно порівняти, як воно там на цивілці ганяти, як воно по фронту ганяти, коли за тобою летить арта, там тобі вслід валить беха, там гради по полю кидають. Тому пішов в штурмовики. В штурмовиках прям було прикольно. І міхводом на М-ки теж прикольно ганяти. Я страшно любив штурми і так далі, але відколи появилися FPV, це велика проблема. Все роботизовується, все заточено зараз на технологію. Колись піхотинець вирішував майже все на полі бою. Якщо ти навчений, підготовлений, вишколений, заряджений БК, снарягою і так далі, все, ти вилітав з М-ки і ти розумів, що сьогодні цей бій там на 80-90% твій. А зараз ти можеш просто не доїхати. Граната! І коли ми почали працювати з роботами, був період, коли ми думали, що ні, ця тема не вигорить. А потім взялись і почали. Ми просто розуміли, що немає в кого спитати. Ми це робили одні з перших. Взагалі там тему НРК ми розвивали одні з перших. Не було до кого прийти там в сусідню роту і спитати: от чуваки, а як робити то-то-то? Не було. Ми розуміли, що ми просто зараз робимо те, що не робив ніхто. З кожним разом ми почали розуміти, що ми самі будуємо свою реальність, і ми будуємо реальність роботів на фронті. Ми ж бригада сучасних стандартів, і я взагалі вважаю, що тройка і корпус – це там бригада і корпус майбутнього. Тобто ми диктуємо нові стандарти і формати війни, і підготовки, і поведінки з особовим складом.
І ми маємо відкинути все, що було раніше, і будувати своє. Ми для себе в певний період зрозуміли те, що немає нічого неможливого насправді на війні. А коли ми провели операцію і взяли 2 підерів в плен, ми тоді самі в шоці були. А що так можна було? А що так можна? Ого. І в мене це настільки зарядило людей моїх, настільки дало толчок такий вперед, що в мене люди самі почали просто робити, кидати ідеї, давай так, давай ще то попробуємо. І ми побудували такий формат, що люди не бояться пробувати. Те, які у нас умови в підрозділі, те, як ми облаштовуємо свій бит, застосування засобів, командні пункти і так далі. Ми ж тут, щоб жити, нам має бути комфортно працювати. Моїм людям має хотітись повертатись до виконання задач, і ми показуємо іншу реальність війська. Те, що тут не обов'язково, все має бути згідно відповідно, в пікселі, в якихось казармах задрипаних і так далі. У нас зовсім інший формат, як працює підрозділ. У нас зовсім інакші правила, підхід і виконання задач. Коли приходять люди до нас в підрозділ, вони ж не знають, наскільки вони сюди прийшли, наскільки це все затягнеться. А мені потрібно, щоб ці люди завжди хотіли і мали бажання рухатися і розвиватися. Бо війна не стоїть, вона міняється постійно, фронт міняється постійно. І противник не стоїть на місці. І мені потрібно, щоб люди також розвивалися. Чим краще у них будуть умови, вони будуть розуміти, що за них переживають, про них турбуються, їх готують, а не хочуть просто відправити непідготовленими в один кінець. Те, як зараз у нас працює НРК, що це моя заслуга. Це заслуга сім'ї, це заслуга тих людей, які мене оточують. Бо кожен з нас певний елемент механізму, без того чи іншого елементу механізм не буде працювати. Тому ми один одного підживлюємо, один одного мотивуємо і один одному допомагаємо рухатись вперед. І отак оцей поїзд колись почав по чуть-чуть рухатись, а зараз це вже потужний локомотив, який просто валить вперед. Зараз так йобне, що охуєють всі. Колись на штурмах я кричав рух вперед, а я хочу знаходитись в величезному ангарі, де буде сотні операторів сидіти за комп'ютерами, зі штурвалами. На полі бою буде сотні роботів. Я так буду кричати рух вперед, і оці всі засоби так валить і просто ламати фронт. Оце хочу, щоб воно все їхало і вбивало. Сидить в мене чувак, ота, як я зараз в кріслі, надіває віртуальні окуляри і все. Він вже в іншій реальності. Але так, не в іншій, а в роботизованій реальності. В нього на полі бою десь стоїть робот, яким він отак прямо зараз звідси в віртуальних окулярах керує. На хрестик, бачиш, де хрестик треба? Давно вже кажу, що не я керую роботами, а роботи керують мною. Реально для того, щоб ці роботи працювали і виконували якісь задачі, і це все масштабовували, бо я працюю на них, не вони на мене. Я хочу міняти історію війни. Там було прописано, що першими в плен противника на роботах взяв підрозділ МС-13 3-ї штурмової бригади. Те, як я ріс на історії українського націоналізму, на видатних постатях, читав про них історії, про Шухевича, Коновальця і тому подібне. І часто вони ж потім згадували те, що робили вони під час того, коли ми воювали. Я хочу, щоб наше майбутнє покоління читало книжки, і там були вписані рядки історії здобутків підрозділу МС-13 в складі 3-ї окремої штурмової бригади. Це пам'ять про тих, кого ми втратили. І щоб ця пам'ять неслась не лише в нашому розумінні, в наших думках, а неслась крізь покоління в майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Цю війну переможе той, хто зміг краще і якісніше масштабувати технології. Хто в них буде хитріший, хто не буде, як то кажеться, зажимати ручник. Не той, хто придумує технологію і придумує, як її застосувати, а той, хто її якісно масштабує.
і розумно буде використовувати на полі бою. Та сторона і переможе. Я б хотів зараз розказувати, що да, там я впевнений, що ми там виграємо війну і так далі. Я людина проста, яка говорить завжди все прямо. Ми маємо впевнені шанси програти це все, якщо ми не будемо рухатись далі і масштабовуватись. Тому лише рух вперед і все.